закон про мову – це ключовий закон для нашої країни. З 89-го року закон про мови був, потім ви пам'ятаєте історію з законом Колісниченка-Ківалова, коли вони фактично прийняли закон, який федералізує нашу країну. Конституційний суд визнав його неконституційним. Сьогодні ми провели, завдяки позиції нашої фракції, ми провели закон про мови, той, який має бути для України. Єдина державна українська, тому що українська мова – це фундамент. Коли будуєш будинок, мова – це фундамент. Мова, церква, армія. Слово українське – це фундамент української незалежності. Сьогодні БПП намагалися завалити цей закон, протягнути свій. Тому що для Петра Порошенка питання мови – це маніпуляції перед виборами. Борди розвісити, розказати на телевізорі, як любе мову, у Львові на форумі книжковому розказати, що всі повинні говорити українською. А коли доходить до голосування в парламенті, завалювали. І ми півгодини оце бодалися, щоб змусити фракцію БПП проголосувати закон про мови. Тому що вони намагалися протягнути закон, який фактично дає можливість у кожному селі оголошувати свою національну меншину і приймати свою мову. Тому що вони хотіли знову використати, бо там автори того закону БПП, і потім Порошенко б розказував, як він єдиний відстоює українську мову. Для нас питання мови – це не питання виборчих спекуляцій. Для нас питання мови – це з молоком матері, це наше життя, це наше минуле, це наше нинішнє життя і майбутнє. І тому українською мовою говорили, говоримо і будемо говорити. Незалежно від жодних результатів виборів. Тим більше, що ми на них переможемо. А коли питання мови, віри, армії перетворюється на питання спекуляцій, то це низько і недостойно. Тому що для початку, перед тим, як говорити про мову, треба в рідній сім'ї для початку говорити російською мовою. Це я рекомендую Порошенку. А потім будеш тратити гроші на борди.